Всім привіт! Знаходжусь на річці Південний Буг. Розвідка нових місць. Ось таке містечко в селі Соломія. Для нас нове. Сьогодні в планах ловити на фідер і на вудочку з боковим кивком. Також жінка взяла спінінг. Попробую я окуня і судочка пошукати. Ну і поплавочне є. Але основа у мене сьогодні фідер та боковий кивок. Вдома зварив перловки і пересипав жареною макухою. Це на карася буде в нас. А на фідер підписчики мене просили. Ох, розкрилася прикормка. Магазину прикормку якусь випробувати. Один знайомий рекомендував ось цю від Мегамікс, чорна плотва. Взагалі я не рибачу на магазині, так як вони значно гірше ловлять, чим саморобні. Але цю прикормку дуже рекомендували. Попробую. Це не реклама. Не знаю, як піде, побачимо. Тут уже каміння. Це вже трава. Це вже зацеп. А я кормушок запасних не брав. Ты куда пішов, Паш? Я карася шукав. А? Карася шукав. Я теперь пішов? Да. Боже, я... Що мені робити? Юля, ти вмієш плавати? Я не полізу, ти що? А чо? Я така струсіка, я не полізу. Тут камінь, ракушка. А ти що, не вмієш плавати? Ні. Ну, вищися. Ти за леску, головне, тримайся. Я б до леску тягнути. Зрізала ракушка кормушку. З'їздили в магазин, купили нові. Самі, так сказати, народні. Від фанатика. 40 грам. У мене була 50 грам. 40-ка теж підійде. Та зараз по-швидкому зробимо оснасточку. Так, флюорокарбон 0,35 метр. Роблю петлю. Так, тепер намотаю косичку. Так, і тут теж петля. Оце ти доня піду. Комусь так добре там. Стопорок. І ще один. Далі кормушка. І фіксую ще одним стопорком. Сантиметрів 10 роблю, щоб скользило. А тут у нас такий отвод скручений. На кінці петля. І на другому кінці метрового флюорокарбона в'яжу також петлю.
Все, 5 хвилин і наша оснастка готова. Так, тепер повідок. Повідок із флюорокарбону 0,2 метр. Так, гачок. Амакацу Карп А перший. Восьмий номер. Ловити буду ось на такий пуф медовий. Цей гачок прям ідеально підходить для нього. І обов'язково стопоримо одним опаришем. Все, ось так. Плотва, яка клюнула. На перловочку. Ось така швейка. Чи доволі смачна риба? Та вже на думку 3 години, як уже нема поклювок. Раніше й не було. Бос, де риба? Бос, там риба, бос, там. Де риба? Там риба, шукай рибу, шукай. Бос, тут, бос. Бос, шукай рибу, шукай. Шукай. Що на цю водочку була поклювка. Перевіримо. Так, є щось. Поклювка до берега була. Не розумію. Ні, щось є. Трохи більше подлящі клюнув. Не на фідер. А на що у нас він клюнув? На пенопласт з опаришем. Ось що треба, га? Так. Треба було в кашу додати ще трохи гороху. Фідерну. Все-таки ляш любить горох.
Я... Що це таке? Я глибину виставляв. Юль, ти не там окуня ловиш, де треба. Чуси. От добрий окунець. Я тільки ще сидів, а тут коміші почали розходитись. Коропець на зерно підійшов. Рад, зацепився, а? Ух, я клює, та ти що? Ох, повел, повел, повел. Це вже побільше карась. Який гарний. Юлька на кивочок пробує. Ще одна покльовочка. Ох, та ти що? Хто там? Ще один карасик. Фідер клюнув невеличкий подлящик, а тут рядышком знову клює. На кормачок краще ловиться, ніж на фідер. Є в нас хтось? Є. Та ти що, подиви, яка плотвиця, Юль. Угу. Куди? Куди? Ти куди? Є щось? Юля, пацончик. Немає як за жодно. Вітаю, гарний карасик. Ти подивись, да? Під вечорок, який підійшов. Тож на кормачок постійно клює. Знову? Ти подиви, які карасі пішли, а? Та ти що? Подиви. Оце каша. Та на фідер не дуже. А, ще секунду. Це
Оце на фідер не дуже, каже, щось спрацювало. А ця прям вообще топ. Ну, як завжди. Вона вже перевірена роками. По коропу, по карасю вона просто топ. Ксилька. Риби хочеш? Тобі зараз рибку дамо. Хто у нас там клюнув? Ой, котику якраз дамо. Да. Як на замовлення? На. Ді сюди. Ксиля. Ксикс. А хто ти що? Таке він любить. Ти бачиш, як нападати одразу лапами? Що там, Кися? Рибку ждеш? Щас тобі ще щось подивимося. Так, ми закругляємося. Комендантську годину ніхто не відміняв. Трохи щось там клюпає. Є рибки. Зо два десятки буде. Що, на карасі вистає? Ну? Сімасенька, посуться. От. Ні, оця так. А, взяв плотва. Макс. Маю надію, що рибалка сподобалась. Дякую всім за перегляд. До зустрічі.